Всем добрый вечер. Мы сегодня говорим про домашнюю аптечку с Ярославом Вусом. Кто подключается, напишите мне, пожалуйста, слышно ли меня, видно? Сейчас буду подключать Ярослава. Всем привет, кто подключается. Мы сегодня говорим про аптечку, которая должна быть у нас дома. Привет, Ярослав. Привет. Так. Карантинный привет. Я тебя вижу и слышу. Я тебе теж вижу і слышу. А це Как? значить, що лор і офтальмолог нам не треба. Ну, Не знаю, не знаю. сильно, по крайній мірі, не треба. Да, ми сьогодні будемо говорити про аптечку домашню і взагалі, які бувають аптечки, і взагалі про аптечку. От, тому сьогодні будемо з вами розбиратися, що має бути в аптечці домашній, чого там бути немає, і якщо має, то для чого. От, ну і одразу, да, там пишіть свої запитання в коментарях по якимось, може, особливим препаратам, які ви знаходите в аптечці себе. І ми вам скажемо, вони вам треба чи ні. От, а почнемо з того, що Аня нам покаже свою домашню аптечку, да? Ха-ха. Ну, скажу честно, моя аптечка не очень большая, но я хорошая ученица, я уже проходила курсы Ярослава, поэтому у меня в аптечке есть нету пантенола, Ярослав, нету пантенола. Зато есть Покемон. охлаждающая салфетка. Да, гелевый бинт есть у нас, да. Подожди, это бинт? Ну, да, Салфетка. серветка там 20 на 20 або 20 на 30. Внизу там Вот, будет. но ты знаешь, что у меня их несколько, и вот я тут увидела, что одна открыта, значит, кто-то ей же пользовался, но это была не я. Давай, наверное, все-таки ты расскажешь, как ей пользоваться, а то вдруг я ей неправильно пользуюсь. Да, почнемо ми тоді, раз ми почали з цього самого опікуна, почнемо ми з того, що нам треба застосовувати на опіки і що має використовуватися при опіках. Да? При опіках якраз у нас існує такий народний міф, і він дуже неправдивий, дуже поганий міф, да? Що зразу на опіки люди наносять пантенол. Чого? Чогось. Бо колись по телевізору не дуже хороші люди, які займалися рекламою цього пантенолу, зробили рекламу, що пантенол допомагає при опіках. І всі тут же його там наносять на опіки, на голову замість мозгов, деякі намагаються через вухи вливати. От. Але воно не допомагає. Насправді ж, пантенол на опіках застосовувати не можна категорично, про що й написано в самому, якби, пантенолі, тому що там на самій упаковці, на самій етикетці написано, що це ранозагоюючий засіб. А якщо читати ще інструкцію до препаратів, інструкція до препаратів, шановні слухачі, це дуже важлива штука. Це от та от срана бумажка, яка не дає вам блістер засунути назад в коробку, ви її відкриваєте з другої сторони і викидаєте. Оту інструкцію можна читати. От, так там написано, що пантенол використовується на стадії регенерації при нескладних опіках. Тобто на першій ступені, на стадії регенерації, його можна використовувати. А стадія регенерації – це саме той час, коли опік вже загоїться. Тобто це там не раніше 5-го дня. Тому на опіки, як для першої допомоги невідкладно, його використовувати не можна, тому що він робить набагато гірше. Натомість Аня нам показала серветки, які називаються опікун. Це різновид серветок протиопікових. Це називаються гелеві серветки або гелеві бінти, або їх ще називають гідрогель і так далі. Вони є різних виробників в різних країнах. Українські – це або Zentex, або Опікун. От у Ані Опікун. Це серветка, яка складається з гелю, яка якраз нам служить для невідкладної допомоги при опіках. Тобто обпеклись і одразу накладаємо цю серветку. Вона складається з гелю, вона холодна завжди буде, вона рано охолоджує, що нам треба при опіку, зволожує. Плюс деякі серветки містять антисептики, майже всі, тобто ще й знезаражує. І, звісно ж, Антимікробні. деякі серветки містять і лідокаїн або щось схоже, тобто ще й дещо знеболює цю рану. Я Тобто ці знайшла, у мене є серветки ще це таке перше, що поміч. використовується на опіках,
І єдине, що можна сказати про серветки, вони бувають різних розмірів: 5 на 5, 10 на 10, 20 на 20, 30 на 20, 30 на 30, бінти, бінти спеціальні для обличчя з прорізями, для очей, рота, носа там і так далі. Тобто тільки фактично вони відрізняються вже своїми розмірами і коштують вони набагато дешевше, ніж той нехороший пантенол. От. Тому фактично, да, про опіки ми вже поговорили. Для опіків в домашній аптечці і в автомобільній, та й будь-якій іншій, нам якраз треба оці от гелеві серветки. І з українських виробників їх є два, або Zentex, або Опікун. Все інше – це іноземні виробники, і, звісно, вони дорожчі. Ну, ожог нужно сначала обработать, прежде чем каким-то антисептичным, какой-то антисептичный шик, каких-то антисептиков. У меня есть хлоргексидин, бетадин. Я еще знаю, что очень классная штука октонисепт, он у меня закончился, и на этом он закончился. Вот. Да. Что еще есть? Есть еще вот такая штука, Септил плюс, что это, спирт, да? Ты его часто пьешь? Надо. У меня есть хороший доктор, который поможет вылечить зависимости разные. Ну, блин, ну что, там, не знаю, сережки я ему обрабатываю новые. А якщо ми проговорили про антисептики, да, то перше, нам все-таки опік спочатку треба охолодити, все ж таки, да? Там у нас помилка сталася. Ми спочатку обхолоджуємо водою, да, потім обробляємо і гелеві серветки використовуємо. Стосовно антисептиків, які в нас бувають, і що нам треба мати вдома. Перше, перекись водню. Це не антисептик. Перекись водню – це механічний очисник рану. Тут написано антисептичний засіб. На перекисі, так? Да? Так. Ну, це от якісь неоки писали, мабуть, з мозу. Або ще звідкись. Але перекіс ніколи антисептиком не був. Угу. Колись навіть Ульяна Супрун писала велику статтю про те, що перекіс не антисептик. Але, по-моєму, всі розумні люди вже до того знали, що перекіс не антисептик. І ще знаєш, що перекіс п'ють. Так, да, некоторі перекіс п'ють, так. Да. Але не краще, знаю. Якщо вже щось пить, то краще септив, ніж перекіс. Хоч якийсь результат буде, бо від перекісу результату не буде, так? От, що таке перекіс? Перекіс у нас при контакті з кров'ю починає виділяти кисень дуже швидко, він піднеться. І перекіс для нас є механічним очисником, він просто піднімає бруд на поверхню рани. Тобто, якщо ми на кухні різали помідори чисті на салати, порізали з чистим ножем, то в нас нема сенсу обробляти перекісю, бо ця рана без піску, без бруду, без там дрібних частинок. Якщо ми впали з велосипеда в траву, на асфальт, в пісок, і там збиті коліна, і в цих колінах багато землі і сторонніх предметів, інших дрібних, то тоді нам треба використовувати перекіс. Але вона не вбиває ніякі мікроби, вона просто виділяє кисень, і оця піна, яка утворюється, вона піднімає рану, піднімає бруд на поверхню рани. І знову ж таки, просто так, раді прикола, обробляти перекісю не треба, через те, що перекіс втричі подовжує час загоювання рани. Тобто, якщо ми чистим ножом порізались, то обробити перекісю, щоб було, це неправильно, бо тоді буде рана загоюватись не тиждень, а три. Тобто перекіс використовується суворо по певним показанням. Да? Це брудна рана, пісок, дитина впала в пісочниці з велосипеда і так далі. Дома, якщо ми об щось ріжемося більш-менш чисте, перекіс не використовується. Це перше. Наступне стосовно антисептиків, які в нас є, які зараз самі популярні, сучасні і які поширені в нас, да? Це хлоргексидин, перекіс водню і бетадін. Хлоргексидин, октанісепт і бетадін, вибачаюсь. Почнемо з хлоргексидину. Да? Знову ж таки, всі накупили хлоргексидин, от, і в тебе він є. А от, якщо там баночка біля тебе, да? Покажи всім баночку оцю от. І відкрути кришечку. Оцю, да, відкручуєш кришечку. І оцей от піптик. Хто знає, для чого цей піптик? Ану швиденько в коментарях. Який ось цей? Да. Тут якісь пузирі виходять. Ну, щоб виливати з нього хлоргексидин і промивати рану. А чого іменно такий тоненький піптик? Чого просто не здешевшити виробництво, просто його не вставляти? Просто з банки виливати рану. Ну ладно, говори.
Тому що оцей от хлоргексидин, який в тебе з піпкою, да, там концентрація цього розчину 0,05. Це називається гомеопатичний хлоргексидин. Тобто, що є, що нема, що вода з-під крана. 0,05. Якби ти до нього читала інструкцію... То навіть 0,25. Ні, 0,05. Ні? 20% розчину 0,05. Да-да-да. А там Колесник 16-12 написав як дозатор. І не угадала. Чому? Тому що оця от концентрація хлоргексидину 0,05 гомеопатична, вона не підходить для обробки рани, бо вона не буде вбивати ніякі бактерії. От ця концентрація хлоргексидину використовується для того, щоб запобігати передачі захворювань, які передаються статевим шляхом у випадку, якщо щось пішло не так. Тобто, якщо ви десь гуляли, і раптово у вас порвався презерватив, або його дуже не було, а дуже от прям чесалось і пеклось, то потім протягом 2 годин можна обробити все це діло хлоргексидином, і оцей пиптик якраз використовується для того, щоб вставляти в уретру і під тиском всередину вливати хлоргексидин. Ти ж його так не використовував, правда? Подожди, смотри, у бетадіна теж така піпка є. Ні, то бетадіна якраз для другого вона. І у бетадіна, я хочу зауважити, все-таки піпка в 2 рази товща, і... Ну, знаєш? Це дуже важливо, коли ми говоримо про уретру. Вот, тому... Я от просто думаю, де я ще бачила таку тоненьку піпку? Не знаю. Мені вже самому цікаво, де ти ще бачила таку тоненьку піпку. Вот. Но суть в тому, що цей хлоргексидин... Ні, там перекисі нема, перекисі в уретру. Це фукарцин, перепрошую. Так, може бути. Суть в тому, що концентрація хлоргексидину 0,05. Ще є концентрація 0,12 і 0,2. От 0,12, 0,2 можна використовувати. Їх використовують і для промивання ран, і в стоматології для обробки ран в ротовій порожнині. А от концентрація 0,05 – це концентрація нічого. Слушай, ну мені написано 0,25. Правильно. 0,20% розчину 0,05 там. Ні, там 20%, 0,25, нічого не видно. Ну ладно, хорошо. Тобто він буває різний, можна в аптеці просити... Він буває різний, так. Да. Чого популярний саме цей, уретральний, так сказати? Тому що він коштує 10 гривень. Враховуючи те, що переважна більшість українського народу жлоби і дуже економлять на своєму здоров'ї, всі купують за 10. 13,63. Так, да. А хлоргексидин там... 0,2, 0,12 буде коштувати 100-150 гривень. А це вже дорого для українця, поэтому... Але фактично це тільки для уретри використовується, тому що щось більш концентроване буде трохи опікати. Тому для обробки ран цей хлоргексидин не підходить. Не дуже. Це перший і другий хлоргексидин використовується з 12 років, щоб, про що написано в інструкції до хлоргексидину. Да? Тобто це не дитячий препарат, дітям його не рекомендують використовувати. Дітям же ж використовується, наприклад, наступний наш антисептик – це йод на водній основі бетадін або повідон йод, той зелененький, що ти показувала. Це найкраща штука для опіків, це 100%. Але цей бетадін, він гіпераллергенний, тобто дуже багато людей на нього мають алергію, так як це препарат йоду. Тому його можна використовувати з 1 року дитині, а до 1 року після консультації з лікарем теж можна. Але після того, як лікар вас проконсультує. І останній антисептик, який є топ, це октанісеп. Його можна використовувати з 1-го дня. Тобто, якщо ви потрапляєте, наприклад, там, в пологовий будинок, да? Якщо ви потрапляєте в нормальний пологовий будинок, то вам рекомендують обробляти пупочну рану октанісептом. Він такий пшикається, да? Да, він пшикається, він зручний. Він не пече на водній основі, ним можна і полоскання ротової порожнини, наприклад, проводити. От, якщо ви попадаєте в пологовий будинок шостки, і вам кажуть, мажте зеленкою, то якби він на вірном путі не туди. От, октанісеп можна використовувати з 1-го дня. І це буде самим, мабуть, крутим нашим антисептиком. Ну, в принципі, по антисептикам все. Тобто, вдома достатньо мати перекис, і, наприклад, бетадін, або перекіс і октанісеп. У мене ще є фукарцин. Що таке фукарцин? Фукарцин – це
так само старий антисептик, він ще старший за хлоргексидин. Його теж можна використовувати, але немає ніякого сенсу, бо він уже древній. Mm-hmm. От. І в нас всі мікроорганізми, якими інфікуються, вони мутують постійно, да? І там вже буде стійкість більшості мікроорганізмів до всіх старих антисептиків. Тому його просто вже забули давно. А обичний йод? Обичний йод на спиртовій основі. А цивілізовані люди привикли, коли тобі боляче і ти впав, не робити ще більш боляче, щоб ти не падав, а лікувати так, щоб тебе не боліло. Да? Тобто ми виховувалися в таких умовах, що коли ти падав з велосипеда, тобі було страшно мамі про це сказати, бо ти отримав болюлі раз, і тебе побили зеленкою два. А зараз сучасні діти, вони менш такі витривалі, тому їм стараються обробляти рани так, щоб їх не пекло і не боліло. Тому йод на спиртовій основі вже не використовується давним цивілізованих людей в цивілізованих країнах. Хорошо. С антисептиками понятно. Мне не хватает октанисепта. Надо срочно купить октанисепта. Для меня, кстати, была новостью, что хлоргексидин нельзя детям до 12 лет. У меня дети очень любят поливать себя хлоргексидином. Чем это опасно? Тим, що виробник не рекомендує взагалі цей засіб розглядати як дітям. Є дитячі препарати, да? Є дорослі. От хлоргексидин просто не рекомендують дітям застосовувати ні в яких ситуаціях. От. І щоб не було таких новостей, да, то треба читати інструкцію. Там не було інструкції. Інструкція є до кожного хлоргексидину, просто її треба в аптеці попросити. Тоді її маленькою різиночкою приматують до бутилечки. Ага, от на що, треба було з цього почати. Да? Угу. Якої теж, вроді би, нема, але вона є, якщо її попросити. Хорошо. Что еще должно быть? Наверное, что-то типа бинта. У меня вот есть такие салфетки. Такие. Это, насколько я звідси бачу, это пластир на рану. Пластырь, да. Да, давайте пройдемося по тому, що має бути. Все-таки, як і вдома може трапитись травма. Ясно, що в автомобільній аптеці, мабуть, доцільніше більше мати всяких штук, які використовуються для зупинки кровотечі. Да? Але і вдома дуже часто трапляються різні ситуації. Падають болгарки, коли люди роблять ремонт. Люди підскользуються, падають в душовій кабінці і так само отримують якісь травми. Тому, мабуть, нам треба почати ще поговорити з того, які мають бути засоби для зупинки кровотечі вдома. Да? Засоби для зупинки кровотечі якоїсь, яка буде нам загрожувати життю, да, якої не буде загрожувати життю. І далі ми вже під кінець ще поговоримо про різні препарати, які можна було би мати вдома. На жаль, так сталося, що всі дуже важливі речі в нашому житті в українців робляться для галочки. Вогнегасники в машинах. 99% машин без вогнегасників або вони прострочені. Да? Аптечки автомобільні – це взагалі страх і позор. Але коли щось трапляється, то всі біжать туди, а там нічого нема. От. Так само, як зараз. Да? Ніхто не переживав за медиків і не думав, стався коронавірус і такі, давайте захищати наших медиків, давайте їм то, давайте їм все. Нічого цього всього робити не треба, про це треба було думати набагато раніше, вже пізно. Да? Тому дуже часто люди купують аптечку, якби, щоб відкупитись від своєї совісті. Да? І купив, буде нормально. Все. Яка різниця, що там. І дуже часто це якісь сумки-пустишки. Тому зараз більш детальніше розберемо, що має бути всередині. Да? І саме головне, що треба розуміти, нема аптечки універсальної від всіх і на все. Ви не зможете відкупитися від смерті, ви не зможете відкупитися від нещасного випадку ніколи. Немає якоїсь аптечки, яка підходила би саме вам. І немає якогось Ярослава, який скаже, в вашій аптечці має бути то-та, то-та і то-та. Бо нема такого списку, його не існує. От, якщо людина задає питання, да? А що там положити в аптечку? Да, яка різниця, що ти туди положиш, якщо ти нічим не вмієш користуватися? Ти туди можеш положити хоч цілого доктора. А що толку? Відповідно, якщо людина пройде перший, другий, там, третій тренінг з першої допомоги, вона вже сама збирає аптечку і не задає таких питань, да, що там має бути всередині. Бо всередині там буде то, чим вона вміє користуватися і що вона знає.
Тому давайте почнемо з кровотечі, да? І ще почнемо з дуже важливої штуки, раз ми про опіки говорили. Ножниці Лістера мають бути у всіх аптечках. Це ножниці з тупою нижньою браншою для того, щоб розрізати одяг, не травмувавши пацієнта. От, коли ми говоримо про опіки, ми говоримо про ці ножниці, тому що синтетичний одяг іноді просто приплавлюється до шкіри, і його не можна зірвати. Оці от ножниці будуть слугувати для того, щоб ми цю тканину, яка приплавилась до шкіри там, да, людини, обрізали, а не різали якісь канцелярськими ножницями, які, по-перше, не будуть різати, по-друге, ще проштрикаємо пацієнта. Тому мають бути от такі от спеціальні ножниці. Ще раз. Це я, до речі, отут взяв, мені позичили такого, зараз покажу, оригінальну аптечку американську, яка називається March. March вона називається, тому що перше це M, там масивна кровотеча, да? Масив. Друге A, airway, дихальні шляхи, третє дихання, респірація, четверте C, циркуляція, да? І п'яте гіпотермія, тобто зниження температури. Відповідно, давайте подивимося, що в нас тут для кровотечі є. Для кровотечі перше, що в нас має бути, жгут. Одного завжди мало. Навіть якщо травма буде в однієї людини, то на перший ви можете його накласти неякісно, неефективно, і треба буде його знімати, щоб накладати знову. Тому їх має бути декілька, там хоча б два. Да? Перше, це в нас жгут. Друге, що в нас має бути, не всі кровотечі можна зупинити жгутом, тому що кровотечу шиї, паху, спини не зупиниш. Да? Її треба зупиняти іншими якимись способами. Тому наступне, що в нас є, це гемостатичний бинт. От у нас 4-метровий це гемостатичний бинт Целакс. Бинт, який при контакті з кров'ю викликає швидке згортання крові. Да? Тобто для тих кровотеч, куди ми не можемо накласти жгут, можна використати цей гемостатик. Одразу в цій аптечці лежить маркер для того, щоб записати час накладання жгута або нанести інші позначки стосовно нашого пацієнта. Ну і, звісно, останнє, що нам треба для зупинки кровотеч. Їх тут, бачите, я отак підніму. Їх тут багато, їх тут 6 штук. Це якийсь бандаж, тобто пов'язка. Тобто готовий вже складений бинт для того, щоб накласти і зупинити кровотечу, яка загрожує життю. Бинтів в аптечках багато не буває, їх завжди мало. Рани бувають різними. Уявіть собі, що щось гостре, дзеркало, картина, люстра падає і гострим краєм летить вам по всій спині і розрізає від потилиці до самої попи. От уявіть, скільки вам треба буде бинтів, щоб обмотати людину, якщо розріз буде глибокий і края рани будуть розходитись. Тому бинтів має бути багато. Так само туди можна віднести ще і серветочки, яких так само треба багато. Серветки, які можна змочувати в антисептиках, обробляти рану, прикладати на рану і так далі. Да? Так само в домашній аптечці мають бути рукавиці, як і в будь-якій іншій, бо може прийти сусід, в якого щось трапилось. Да? Так само для зупинки цих кровотеч, раз ми вже за них проговорили, доцільно ще використовувати, якщо кровотечі незначні, збиті коліна і так далі, доцільно використовувати гемостатичні серветки, наприклад, кровоспас український. Невеликий гемостатичний бинт 4-метровий, да? А серветочки для того, щоб там порізали той самий пальчик, щоб не капати кров'ю по всій кухні, приклали серветку на 3 хвилини, кровотечу зупинили, далі продовжимо нарізати собі салат. Оце те, що в нас має бути по кровотечі. А ці салфетки антисептичні? Ні, ці салфетки, серветки, вони просто зупиняють кровотечу. Тобто рану все одно треба так само обробляти і далі. Вони чисто зупиняють там кровотечу. Ну, тобто спочатку обробляти, а потім приложити. Угу. Все одно ми спочатку обробляємо, а потім прикладаємо салфетку. Скоріше навпаки. Приложили серветку, от якраз. Такі от вони виглядають, да? Серветочки 10 на 10. Угу. Це якраз серветочка для зупинки незначної кровотечі. Вдарився чолом, збив чоло, порізався там так далі, приклав, 3 хвилини сильно потримав,
зупинилась кровотеча, рано обробив і все. І можна вже не мотати 10 бинтів і так далі. Це стосовно наших от всіх кровотеч. Ну і звісно, ці серветки бувають більші, 25 на 25, 10 на 10, 50 на 50, в залежності від вашої рани. Так само, як і в опікових дентах, вони відрізняються розмірами. І для зовсім маленьких кровотечок, да, доцільніше мати бактерицидні маленькі пластирі, щоб їх просто заклеювати. Ось, в принципі, і все, що можна говорити про кровотеч. І ще бажано далі. Дуже корисна штука, вона в нас тут лежить так цікаво, в цій аптечці є ось такий широкий тканинний пластир. Конкретно цей від компанії 3M, це дуже класний пластир. Я ним користуюся останні 5 років і не зраджую йому, тому що він дуже класний. Він називається DuraFlor, він дуже зручний для того, щоб фіксувати будь-які пов'язки, будь-які рани заклеювати і так далі. Дуже зручний насправді. Ну, в принципі, це все, що можна говорити про кровотечі, да? Так само і пластирі, вони бувають різні, от такі, як ти показувала, для більших ран, маленькі, для менших ран, але без пластирів ще можна якось обійтись, да? А от без гемостатичного бинта чи жгута вже точно не обійдешся. Це все, що в нас стосується кровотеч було, да? Тепер стосовно того, що в нас вдома так само можуть виникати різні травми. Тому, звісно, нам вдома в холодильнику мають в нас зберігатися акумулятори холоду. Тобто ті пакети, які живуть у вас постійно в холодильнику, ви з холодильника дістали, як там бігли на кухню і мізинцем об край дивана вдарились, і одразу берете і прикладаєте. Да? Або ж знову ж ці пакети можна використовувати, якщо в дитини висока температура, треба її знизити, охолодити її голову, то використовуються такі багаторазові гіпотермічні пакети, вони називаються, або одноразові гіпотермічні пакети. Зараз я вам покажу, як виглядають одноразові. Це такий білий пакет, в якому всередині порошок і вода. Коли ви його сильно вдарите, пакет з водою, який всередині міститься, розбивається, реагує з порошком, і ця вся штука стає дуже і дуже холодною, і тому він називається гіпотермічний пакет. Він починає охолоджувати. Дуже крута штука, як для травм, так і до охолодження пива на рибалці. А скільки він держить холод? Приблизно 2 години він тримає там температуру до 10 градусів Цельсія. Від нуля нагрівається десь до 10 за 2 години. Ну, в залежності від того, там, ми в Єгипті, і кругом 80 градусів, а чи ми в Сибірі, і там не треба цього пакету. Угу. Наступне, що нам треба було би мати для... Обезболювання. До препаратів зараз ми дійдемо, так? Нам треба було би мати щось для проведення серцево-легеневої реанімації, так? Тобто, і знову ж таки, може покликати сусідка, що помер сусід, і треба буде проводити йому реанімацію. І такі випадки навіть в мене в житті були. Тоді нам обов'язково треба якісь штуки, щоб захистити свій рот. Да? Тобто плівку-клапан для проведення серцево-легеневої реанімації. Для того, щоб не інфікуватися різними хворобами від нашого пацієнта. Ну і все інше це... У тебе є плівку клапан показати? Тому що я свою не знайшла. Я думаю, що ну, у мене точно лежить в машині. Покажи, пожалуйста. Зараз покажу. Червоненька в мене є і синенька в мене є. Отакі от, вони такі в чехольчиках, таких, так? Да? І всередині знаходиться от така от штучка. Така плівочка, яка надягається на обличчя пацієнта, віддає, через день проводиться вентиляція легень. Відповідно, ця штука не дає нам змоги інфікуватися від пацієнта його захворювання. Ну і тепер уже якраз ми дійшли до самого цікавого. До тих препаратів, які варто вдома тримати, чи не варто вдома тримати і так далі. Да? Ми зараз поговоримо про якісь обов'язкові препарати. Ну і звісно, що всі інші препарати, які ви використовуєте, якщо у вас є якісь хронічні захворювання, то ви самі маєте розуміти, які вони вам потрібні. Да? Ви вже трохи проговорили про препарати, коли говорили про
антисептики, да? І крім препаратів, нам ще треба різні засоби медичні мати, да? Тому почнемо, мабуть, все-таки з препаратів, а потім вже перейдемо до електроніки медичної, яка має бути. Перше, що в нас має бути вдома, це парацетамол. Це якби стандарт. Дорослий, дитячий, сироп, свічки, має бути все. Таблетки, вон, є, да, в таблеточках. Да? Особливо, якщо діти, мають бути свічки, це 100%, тому що якщо почнуться судоми, або дитина втратить свідомість від високої температури, то ви таблетку не згодуєте, треба буде і сироп не згодуєте, да? Треба буде використовувати свічку. Тому перше, парацетамол, друге, це нурофен, ібупрофен і так далі. Да? Тобто протизапальні, жарознижуючі препарати. Третє, що в нас обов'язково має бути, це свічка ректодент. Це свічка з преднізолоном, гормональна свічка, яка в нас буде використовуватись при стенозі, загостренні бронхіальної астми, набряку квінки, вторинному утопленні і багато інших ситуацій екстрених, не просто так ставить свічечку з гормоном, а екстрених, коли буде використовуватись цей ректодент. Це свічка з преднізолоном. В упаковочці там дві свічки, вони у вас мають бути. Наступний препарат, раз ми вже йдемо по гормонам, це пульмікорд. Це препарат для небулайзера, для інгалятора, який так само використовується тоді, коли, наприклад, в дитини стеноз посеред ночі. Да? Тому він має бути. Наступний. Ножпа. У всіх вдома є ножпа. Ножпа використовується тільки з 12 років. Дітям вона не використовується. Тому ножпа має бути. Зняти якийсь спазм кишечника, да? Болісні критичні дні і так далі, можна використовувати ножку, але звісно, що ножка використовується тільки для дорослих. Такий препарат, як каптопрес, так само має бути в аптечці для тих випадків, коли в нас є дорослі, старші люди, да, і в них періодично є якісь загострення гіпертонічної хвороби, і для того, щоб не бігти в аптеку тоді, коли в тебе високі тиски, тобі погано, да, і не викликати швидку, бо не приїде, тоді використовується якраз таблетка каптопрес. На високому вона понижає давлення? Да. Вона знижить нам тиск, її можна в роті розсмоктати, щоб вона швидше подіяла, і знизить нам тиск. Наступний препарат, він так само знижує тиск, а точніше, він є бета-блокатором і сповільнює частоту серцевих скорочень. Якщо в нас, наприклад, треба уповільнити частоту серцевих скорочень. Тобто, якщо серце б'ється частіше, ніж 100 разів за одну хвилину, а вам не вдається заспокоїтись, тоді краще розсмоктати в роті препарат, який називається анаприлін. Одну 10-міліграмову таблеточку, з неї почати. Тому, знову ж таки, анаприлін має бути в аптеці. Єдине, що треба пам'ятати, що якщо у вас є проблеми з дихальними шляхами, наприклад, бронхіальна астма чи хронічне обструктивне захворювання легень, то цей препарат анаприлін не використовується взагалі. Тобто його можна використовувати тільки тоді, коли ми точно знаємо, що в людини ніякої астми немає, тому що на анаприліні буде загострення цієї бронхіальної астми. Наступний препарат – карвалол. Його багато ніде немає, бо це дуже такий цікавий препарат, можна так сказати. Одразу кажу вам, що після використання карвалолу не можна сідати за кермо і там приймати якісь серйозні рішення. Карвалол – це, знову ж таки, да, якщо, знову ж, якийсь стрес. Наприклад, ви зранку встали, включили новини, вам кажуть, карантин продовжується до 15 травня. І у вас стрес. Отут, щоб не випити зразу літр віскі, можна випити ваночку карвалолу. Результат буде, в принципі, однаковий. Бо тільки карвалол дешевше. А гроші зараз треба економити, бо нема що економити вже, да? Тобто карвалол – це препарат, який можна накапати 40 капель в стаканчик, розвести трішечки водою і випити. І він має таку трошки седативну дію, він заспокоює і знімає всі ці інші прояви нашого стресу. Наступне – якийсь нам треба, знову ж таки, антигістамінний препарат, да, якщо хтось страждає алергією.
Це може бути феністил, це може бути едем, це може бути цитрин, це може бути лоротидин, це може бути все, що завгодно. Але краще все-таки використовувати такі препарати більш нового покоління. Да? Не супрастін з зімідролом, а там еріос, едем, феністил і так далі. І якщо ви більше страждаєте місцевими алергічними реакціями, то доцільніше мати просто мазь феністил. Якщо кропив'янкою, то доцільніше мати там таблетки, наприклад, да? Або сиропи, якщо дитина. Це в нас антигістамінні препарати. Стосовно знеболення, якогось зняття запалення, то можна так само вдома на всякий випадок мати, наприклад, Німесил, наприклад. Да? Їх багато. Це о, в мене є. Да, але можна мати цей Німесил і у випадку загострення радикуліту, у випадку підвернули зуби завтра зранку до лікаря, у випадку того ж самого опіку, то можна випити феністил. Да? Наступна окрема група препаратів, яка нам треба в домашній аптечці, це препарати, які нам допоможуть пролікувати кишкову інфекцію або в дорослих, або в дітей, або і в дітей, і в дорослих. Да? Кишкова інфекція все-таки часта проблема. Скоро прийде літо, і, можливо, навіть будуть продаватись багато фруктів, і, можливо, нас будуть випускати на вулицю, і ми навіть зможемо їх купити, як у всіх нормальних цивілізованих країнах. І, можливо, навіть, можливо, але я в це не вірю, нас будуть випускати в парки погуляти, щоб там з'їсти яблучко, як у всіх цивілізованих країнах. Да? І, відповідно, кількість кишечних інфекцій завжди літом росте. Завжди. Морозиво там порушується, умови зберігання цих десертів різних. Як же ж не купити заварну булочку під сонцем в гідропаркі у бабушки в 40-градусну жару? Тому нам треба мати щось для лікування цих кишкових інфекцій. Перше, це мають бути якісь сорбенти. Сорбенти в нас є три. Смекта, ентеразгель і атаксил. Все. Більше нічого не існує. Вугілля, сорбекси і так далі – це препарати 15-го сторіччя. Ними ніхто не користується. Не треба жерти вугілля. Це нерозумно, тому що є смекта, наприклад. Смекта має в 400 раз більшу площу всмоктування токсинів, ніж вугілля. Тобто, грубо кажучи, да, одна ложка смекти буде діяти так само, як 400 ложок вугілля. Тільки, щоб з'їсти 400 ложок вугілля, вам треба буде дуже сильно старатись. І у вас все одно... Там взагалі потрібно цього угля дуже багато їсти. Так, да, і це не має ніякого сенсу. Тому що вже в 1970 році, да, вже була поставлена задача перед інститутом Шупіка придумати якийсь новий сорбент. Тому що вугілля вже тоді було неефективним. І в 1970 році почали розробку нового сорбенту, який називався тоді гідрогель. Його випустили вперше в 86-му році, да? Він називався гідрогель, зараз він називається ентеразгелем. Це українська розробка, радянська точніше. Да? І вже 30 років тому, 40 уже, да? Боже, вже 50, оце я старий. Вже майже 50 років тому вугілля вважалось неефективним. Вже 50 років. А наші люди досі його сидять і п'ють. Тому від вугілля відмовляємося на користь ентеразгелю, смекти або атоксил. В залежності від того, що вам більше смакує. Але пам'ятайте, що якщо у вас вже почалась діарея, то смекта вона ще й скріплює трохи стул і дає можливість вам вийти з метро на потрібні вам станції, а не на 5 станцій раніше. От. Тому все ж таки, якщо ви йдете з роботи, і тут таке нещастя, да? Хоча яка ж робота на карантині, то все-таки використовувати краще смету. Наступне після сорбентів. Ярослав, тут вопрос про карвалол. Карвалол – це бутилочка, а не полінаркоманія, це називається. Алексей Крюков. Полінаркоманія? Полінаркоманія. Полінаркоманія, такий термін не використовується. Є або наркоманія, або її нема. Насправді,
про цілу пляшечку це був жарт, да? Якби ви слухали уважніше, я вам казав, як використовувати корвалол, і я вам казав, да, що після корвалолу за кермо не треба сідати, і в багатьох країнах корвалолу немає, тому що цей препарат дуже такий чіткий і специфічний. І 40 капель корвалолу вам буде достатньо. Але якщо вже пити цілу пляшку, то, да, то тут якраз треба до того спеціаліста, який буде допомагати лікувати залежність. Цілу баночку корвалолу, якщо людина вип'є, то я сумніваюся, що вона встане взагалі до вечора з ліжка сьогодні хоч раз. Тому 40 капель – це от більш ніж достатньо. Так, сорбенти ми поїли. Далі нам треба відновлювати чимось електролітний баланс. Для цього використовуються електролітні напої Біогай ОРС, Регідрон, Хумана Електроліт. Регідрон – така гадость? Ну, воно все гадость. Воно електролітне, як вода з солью і сода, і вообще. Але зараз там Хумана зі смаками різними є, тому можна якось переосилити себе і все-таки випити, да? Бо нам треба буде це робити. Ну і ми говорили ще про обробку ран, але ми не поговорили про те, що якщо в очі щось потрапить, пісок той самий, да, і так далі, то, наприклад, для очей нам треба окремо використовувати, наприклад, окомістин, щоб промити очі. Очі не треба промивати хлоргексидином, це буде нерозумно. Да? І бажано вдома мати якийсь сечогінний препарат, наприклад, фуросеміт, який ми будемо використовувати для зниження артеріального тиску, якщо в нас довж таки гіпертонічна хвороба і тиск піднявся, да, можна використати сечогінний препарат. Б, якщо ви, наприклад, знову ж таки йдете до лікаря завтра, а у вас дуже сильно сьогодні розболіла спина, радикулярний синдром прям страшний, і знову ж таки нам цей сечогінний препарат допоможе зняти набряк і стане набагато-набагато легше. Іноді сечогінні препарати знеболюють набагато яскравіше і краще, ніж просто знеболювальні засоби. Через те, що доцільно, якщо ми отримаємо якусь травму, зняти набряк, і тоді все буде чікі-піки. Ну і, в принципі, по ліках у нас все. Всі інші – це вже ліки, які ви будете використовувати конкретно для себе. Да? Дехто використовує там темпалгіни, анальгіни. Дівчата, анальгіни – то не прошлий век? Мені кажется, анальгіни вже запретили. Та-да. Анальгіни ще не запретили? У всіх цивілізованих країнах, якби, да, давно. Ну, але ж де ми, а де цивілізація? От, тому в нас з анальгіном до сих пір багато хто користується. Насправді в європейських країнах анальгіном теж користується, але він має певні покази, і це буде тільки стаціонар. Тобто вдома вам ніхто таблетки анальгін виписувати не буде, бо це якби не серйозно. Це на рівні вугілля, да? Тільки від анальгіна ще буде багато побічних дій, можуть виникати у нас. Возможно, ще в отравлении, в темі про отравлення нужно сказати про ацетон і тести на ацетон. Нужно їх вдома мати. Ацетон і тести на ацетон. Іметь їх вдома або не іметь їх вдома. Треба пам'ятати і треба розуміти, що перше, в дітей цей ацетон, до речі, в нас в наших оцих відео, що ми знімали, да, відеотренінги, ціла тема є ацетонімічний синдром. Так що реєструйтесь і слухайте. Да. В дітей цей ацетонімічний синдром може виникати просто так, бо вони досить швидко зневоднюються. Бігає, грає в футбол, жирає і так далі. І вже може виникнути запах ацетону. Це раз. Але знову ж таки, робити те, що не робити. Ну, ви бачите, що дитина в'яла, і ви приймаєте рішення зробити тест. Ви ж коли вже приймаєте рішення зробити тест, ви ж вже розумієте, що він буде позитивний. Тому що дитина в'яла, і вона цілий день, наприклад, бігала. Або в дитини гостра респіраторна вірусна інфекція, або кишкова інфекція, вона там хворіє. Да? Тут якби не треба бути суперумним доктором, якимось супер дитинологом або педіатром, щоб зрозуміти, що в дитини піднімається ацетон. Бо ацетон – це процес, який йде паралельно кишковій інфекції, бо дитина зневоднюється, процес, який йде паралельно вірусній інфекції, бо дитина зневоднюється, процес, який йде паралельно фізичному навантаженню в деяких дітей.
от оці от емоційні діти, які постійно носяться, бігають, плачуть, кричать, заспокоюються, знову плачуть, кричать і так далі, ці діти якраз і схильні до того, що в них виростає ацетон просто так під час оцього всього бігання. Тому можна мати тест на ацетони вдома. Но питання в тому, що якщо у вас вже є все, про що ми сьогодні говорили, і у вас ще в час карантину лишились гроші, то, по-перше, поділіться секретом, як це. А по-друге, тоді вже можете купити свій полоски. Але якщо у вас чогось з того, про що ми сьогодні говорили, нема, і у вас нема грошей, то не тратьте гроші на ацетонові смужки, тому що кожна мама і так буде розуміти, коли піднявся в дитині ацетон, коли ні. Тут дуже просто, і не треба мати супертеста, бігати в лабораторію і так далі. Плюс, наприклад, якщо ваша дитина захворіла, в неї там температура, ви ж знаєте, да, що її треба просто відпоювати. Гостра респіраторна вірусна інфекція. Дитину відпоїв. Відпоїв. Отлично, все супер, відпоїв. Ми робимо тест на ацетон і бачимо, що в дитини піднявся ацетон. Ми що робимо? Ми її відпоїв. Ми зробили тест на ацетон, побачили, що він негативний. Ми що робимо? Ми її відпоїв. На що ми тільки що взяли і потратили 100 гривень в нікуди? Краще б на ці 100 гривень накупили б дитині якогось смачного регідрону і вгостили б її. Поэтому тести на ацетон – це як розкаш. Хочете – купуйте. Не хочете – і не треба. Аптечний маркетинг. Так, приблизно так. Цими тестами дуже класно маніпулювати батьками, які поняття не мають взагалі там в медицині, так? Не ходять на тренінги. Можна отак от приїхати, отак от приїжджає, там швидка допомога. Каже, Ярослав, нашої дитини щось не так. Ти такий береш таку смужку цього. Боже, у вас 2 плюс А, що ви за мать? Давайте срочно капатися. І все, давайте капатися, да? А якщо, наприклад, це приїжджає якась приватна невідкладна допомога, приватна за кеш, да? Давай капатися, а кожна наступна година роботи бригади – це ще там 1000 гривень. Да? І так можна дитину півдня капати. І казати, що ж ви за мать така, вже 2 плюса. Або, наприклад, якщо людина викликає там швидку – 103, бо в дитини висока температура. Можна теж цю смужку всунути, подивитися, сказати, 2 плюса, що ж ви за мать, давайте срочно госпіталізуємося в інфекцію. Для того, щоб більше не викликали, запроторити в їх інфекцію, щоб там мама читала книжки, як правильно відпоювати дитину. Да? Тобто це такі смужки, якими дуже класно маніпулювати людьми, які, якби, ну, якими і так дуже легко маніпулювати. Да? Чим більше ми знаємо, тим важче нам маніпулювати. Приблизно так. Тому зі смужками про смужки поговорили. Що в нас ще має бути? В нас ще ми з вами не поговорили про термометр, інгалятор і дефібрилятор. Да? Термометр. Який має бути вдома термометр? Будь-який електронний термометр – це пурга. Чим більш він модніший і безконтактніший, тим більша це пурга. Єдиний грамотний, правильний термометр, яким користуються по всьому світі, який є найбільш точніший, це нормальний наш звичайний, самий дешевий термометр. Якщо ваша дитина захворіє, то їй все одно ви її міряєте температуру термометром за 5 тисяч гривень, як зараз піднялись ціни, да? Чи за 3 гривні. Тому звичайний ртутний, або якщо ви боїтесь ртуті, що теж, в принципі, не дуже розумно, якщо в школі вчитись, якщо ви боїтесь ртуті, то спиртовий термометр буде саме ефективний. Бо я думаю, що багато з вас з дітьми, наприклад, лежали в якихось стаціонарах приватних в Україні, модних. Не будемо зараз, щоб не казали, що я там когось рекламую, якогось ні, називати ці всі клініки, да, які в нас є. І там чим міряють? Самим дешевим термометром. Бо він показує правильно. Бо всі електронні термометри, вони постійно брешуть. А безконтактні термометри – це взагалі такі розвод лоха на бабки. Стоять в епіцентрі, мірять температуру. І казати, о, у вас температура, значить у вас коронавірус. А ви кажете, та ні, в мене туберкульоз. А, слава Богу, проходьте. Вот. Тому термометр має бути самий простий. Чим проще, тим краще. А не придумали ще, як зробити так, щоб вони не розбивались і вот эта вот вся ртуть не виливалась по всій твоїй квартирі? Вилилась ртуть, що далі робити?
Можна за 20 тисяч гривень викликати спеціальну службу, яка вам його прибере. Я от хочу бізнес організувати, зробити таку службу. Буду приїжджати, прибирати цю ртуть, при цьому курити сігару 3 години з віскі, брати двадцятку і їхати. Тому що ті, хто в школі хімію вчив, а не всі її учили, ті знають, що для того, щоб ртуть була небезпечною, нею треба стояти і дихати парами років 50. І потім тоді може щось трапитися. Да? А так ртуть можна сидіти, їсти ложкою, і нічого з вами не буде. Тільки можете унітаз розбити, коли там сходите в туалет, да? І все. Тому що ртуть збирається дуже просто, ртуть поміщена під воду, вона вже не випаровується, а для нас небезпечні саме випари ртуті. І да, от тут серйозні люди пишуть, да, що саме любиме заняття в дитинстві – збирати ртуть. І це правда. Тому що ті люди, яким повезло жити, наприклад, в Києві, наприклад, десь на Дарниці, або біля, там, де зараз метро Лісова, і ті люди, яким пожило вижити, будучи дитиною метро Лісова, да? Ті знають, що там на заводі цю ртуть отак от брали, діти грали, спередували, банки в школу приносили, спорили, хто підніме трьохлітрову банку ртуті, хто ні, і нічого. Тому що, щоб мати отруєння внаслідок ртуті, треба дуже сильно постаратись. І розбитий вдома термометр ніяк на вас. Ви від нього не вмрете. Вообще. Сьогодні. Так точно. І найближчі роки 50 теж ні від цього термометра. Тому, в принципі, нічого страшного в тому, що він розіб'ється, теж немає, якщо грамотно це все зібрати і все. І завжди можна купити нову квартиру, правда? Зараз під час карантину вони дешевші стануть. Тому так, да, про термометр поговорили. Інгалятор, небулайзер, це так само та штука, яка має бути вдома. Тому що, знову ж таки, той самий пульмікорд, нам треба буде дихати і взагалі в багатьох ситуаціях, але тільки після консультації лікаря, а не кожен раз, як дитина пукнула, чихнула, чи в неї там якісь соплі, зразу давати їй дихати гормонами, чи антисептиками люди дихають. Це то саме, що пити антисептики, да? Тільки після того, як лікар скаже, а там у вас сухий кашель, я би вам порекомендував подихати чимось, да? От тоді ви маєте мати небулайзер і дихати. Або використовувати гормони в небулайзері, той самий пульмікорд при екстрених ситуаціях. Да? Або, наприклад, навіть може початися вдома вторинне утоплення, і небулайзером так само класно гасити цю піну, яка утворюється в дихальних шляхах. Тому він має бути. Але використання його треба не кожен раз, бо ви його купили і вложили 2 штуки гривень. І кожен раз, як дитина щось не так, давати дихати. А тоді, коли вам лікар каже, сьогодні дихаємо, завтра ні. Ну і останнє, да, дефібрилятор, той, хто знає, що це таке, я думаю, тому і не треба пояснити, що він має бути вдома, бо всі ми смертні, і рано чи пізно кожен з нас помре. Але це може бути сьогодні, а може бути через 100 років. Тому дефібрилятор так само має бути вдома на випадок... Якщо сьогодні. Да, якщо сьогодні не самий хороший день. От, і якби, да, вони є різні для домашнього використання, маленькі, портативні, з батареєю на 7 років, що ти купив цю батарейку, і 7 років про нього не парився і не заглядав до нього, через 7 років поміняв цю батарейку. От, в принципі, і все. Угу. Хорошо. Вопроси, якщо є у кого-то, да, то саме ще не время. В кого які є запитання? Прибор, який змірює давлення, як він називається. А, точно, господи, надо було. Тонометр обов'язково має бути. По тонометрам так само, як і з градусниками. Є тонометр механічний. А є тонометр механічний, і все. Так, щоб коротко, так? Тиск міряти багато ума не треба. Тиск може міряти і дитина. Просто треба слухати, можна навіть і не слухати. Просто треба, щоб вас один-два рази навчили, і все. Тому що тонометри, які не механічні, електронні, по-перше, вони майже ніколи не працюють, якщо в нас є хоч мінімальна аритмія, вони зразу дають взагалі ліві показники. От. По-друге, вони завжди дають ліві показники, тому тонометр має бути механічний. І
останній девайс, який можна використовувати вдома, не є він обов'язковим, але можна, тобто як тест-смужки, да, лишаються гроші, купуємо, не лишаються, не купуємо. Це пульсоксиметр, це прибор, який буде нам показувати пульс, ну це і так ми можемо порахувати за допомогою годинника, да? А він ще нам так само буде показувати насиченість крові киснем, тобто наскільки якісно дихаємо. В зв'язку з нашою там епідемією, пандемією там і так далі, от, ну не тільки в зв'язку з тим, будь-яка пневмонія, будь-які порушення дихання супроводжуються тим, що оце мені вернуло коробочку. Супроводжується тим, що людина гірше дихає, да? І не насичується киснем наша кров. І організм не доотримує кисню. Тому дізнатися, в чому проблема, допоможе нам якраз той самий прибор, який називається пульсоксиметром. Я вам зараз його покажу. В чому суть? Суть в тому, що ще 10-15 років тому пульсоксиметри, вони фактично були як в небулайзерах, в зоні доступу. Тобто дорого і великі розміри в складах різних реанімаційних апаратів. Да? А зараз це от такі от прибори, які як брілочок, да? І коштують там 20-30-40 баксів. Тобто вони стали дешевими і доступними. І через це, що вони так само, як і дефібрилятори ще 20 років тому назад, це були цілі тумбочки, да? І треба було з собою не поносиш. А зараз його можна носити в кишені. Так само і пульсоксиметри стали наразі доступними і дешевими. От, і показує мені зараз пульсоксиметр, що в мене насиченість крові, хто бачить, киснем 98. Все, що більше 95, це норма. І пульс 113 зараз, так? Да? І все дуже просто, я все бачу. І прибор дуже маленький, і коштує пару доларів. Ну, це, в принципі, мабуть, все. Про електроніку ми теж поговорили, про прибори поговорили. Ну, і звісно, да, звісно, треба вдома мати кисневий балон, кисневий концентратор, апарат штучної вентиляції легень, протипровідний матрас і кучу другої фігні, яка нікому, в принципі, не треба. Ну, українці подуріли, все скуповують, тому воно коштує дурні гроші, тому навіть не можуть в лікарні це все закупити, бо всі покупували це додому. Це був жарт, звісно, не треба вам вдома ні кисневого, ну, концентратора, ні апарат для штучної вентиляції легень. Якщо вдома у вас якісь хронічні пацієнти є з проблемами з дихальними шляхами, да, тоді використовуються ці кисневі концентратори. Вони, наприклад, є переносні, але це якщо людина хворіє, і їй треба якось жити, якось існувати, і їй не вистачає того кисню, який вона засвоює в нормі. Тоді використовуються різні кисневі апарати. Так, у нас залишилось 2 хвилини. Через 2 хвилини автоматично закінчиться ефір. Поэтому я быстро скажу, что у Ярослава есть прекрасный онлайн-курс по оказанию первой домедичной помощи, который можно сейчас приобрести и посмотреть, пока ты дома на карантине. И это очень классно. А ще в нас є дуже крута штука, яку ми недавно зробили. Я від цього дуже кайфую. Цілий телеграм-канал, і телеграм-чат, і телеграм-канал, який називається «Поради від вуса». І там більшість людей, які пройшли тренінги, ми там переписуємося постійно, і там у нас дуже чіткі такі цікаві дискусії виникають, тому додавайтеся на цей телеграм-канал «Поради від вуса» і телеграм-чат. Бо в каналі тільки інформація, а в чаті ми ще й можемо один в одного кидати компліменти. Напишемо на нашому фейсбуці про сьогоднішній ефір і дадімо там ссылку на твій канал. Спасибо тебе большое, Ярослав. Ефір обов'язково сохранимо. Буду рада видеть тебя снова после карантина в 2022 году. С новой темой в эфире, 2030. Пока еще карантин не закончился. Мы должны как-то развлекаться. Да, дякую всім за увагу. Не хворіте, а якщо захворіли, то майте аптечку до того, як захворіли, тоді все буде чітко. Всіх вас обнімаємо, любимо, цілуємо. Будуть питання на телеграм-каналі, можете писати. Буде не проблема. Клас. Спасибо. Пока. Да. Пока.